нам з тобою пощастило. Ми мешкаємо у теплих оселях, живемо у звичному ритмі, маємо змогу радіти приходу весни, бо у нас мир. Україна – єдина країна, тож давай пам'ятати, чийсь біль – наш біль. Підтримувати, розраджувати, і хай допоможе нам у цьому музика і пісня. На мирній території і в нашій Полтаві, зокрема, кошти, виручені за квитки чи не кожного концерту місцевих виконавців чи команд спрямовують на допомогу воїнам у зоні АТО. А ми слухаємо їхні виступи і не лишаємося байдужими. Цього разу благодійний концерт, запланований задля збору коштів на потреби воїнів у зоні АТО, проходить на базі Полтавського нафтового геолого-розвідувального технікуму. З-поміж його організаторів – компанія PR Music, яка, власне, забезпечила для артистів якісний звук і світло. До того ж, такі акції для PR Music вже традиційні. Подумали и решили, что мы, пускай лично мы не умеем петь, не умеем танцевать, но у нас есть оборудование, с помощью которого мы можем пригласить артистов, и которые могут поддержать моральный дух бойцов в зоне АТО и тех же самых жителей освобожденных городов. Вот, то есть мы можем предоставить техническое обеспечение и пригласить артистов, которые, по идее, не должны отказаться нас поддержать. Так, в принципе, и случилось. Ирина Островська, лубенчанка, уже и не згадає, скільки виступів перед вояками мала. Я була на передовій. Все літо ми з Укрдержконцертом і PR Music ми від'їздили концерти, давали по як звільненим зонам, так і зонам АТО. Ми були і на Западній Україні, виступали, давали концерти в госпіталях, підтримували ранених бійців. Також ми були в Донецьку, і на Харківщині були, і в Чернігові ми були. Ми багато де були. Ми від'їздили ціле літо, даваючи концерти. Це було все з ініціативи такої, щоб підтримати наших солдатів, можливо, піднести їх бойовий дух, настрій. Роман Почеп – музикант. Його зброя – скрипка. Грає сьогодні і тут, бо знає. Зібрані за квитки кошти передадуть Полтавському батальйону небайдужих, а він, у свою чергу, обов'язково спрямує їх на потреби солдатів у зоні АТО. Респект, уважение и слова благодарности организаторам. Это компания PR Music. Вот, они умнички, молодцы. У меня за последний месяц 5-й концерт в городе Полтава. И, на мой взгляд, это первый правильный концерт, где деньги пойдут, собранные на благое дело, поддержку наших героев.
найкраще робимо музику, тому ми тут сьогодні граємо, підтримуємо цю ініціативу і бажаємо, щоб такі ініціативи побільше були в нас в Полтаві, взагалі по Україні. З радістю будемо брати участь. Малі бібатом і не скрібав у лисоцівський паркан. Увесь коло мене грався з ним, коли ніхто, але йому було все одно. Він просто сидів, рахував зірки, задуляючи з собою у паркані дірки. Ла-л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 а
моя собака флегматик, моя собака флегматик, моя собака флегматик. Ми беремо участь в дуже великій кількості концертів на підтримку АТО. Допомагали збирати тепловізори, просто кошти. Також ми робили тур по військових частинах, де виконували свої пісні, піднімали моральний дух бійців наших. Я вже майже упав, я вже майже кричу. Так склалося, що нас поки що нас не призвали. Як призовуть, підемо. Добровольцями ми не пішли, тому що у нас поки що є тут свої справи, сім'ї, діти. Призовуть, підемо. Але ми робимо все можливе для того, щоб людям, які там захищають нас, було якось тепліше, легше і спокійніше. Початок концерту. Вони сидять, не можуть зрозуміти, навіщо все це. Середина концерту, їм подобається, в них відкриті щирі посмішки, палаючі очі, але дуже видно, що їм дуже тяжко. Після кожного концерту настільки вони були вдячні нам, і скільки ми спілкувалися, і по сьогодні ми спілкуємося, ми знаходили одне одного в соцмережах, і вони говорили дійсно, що це давало якесь натхнення боротись за самих прекрасних жінок і дівчат, які є в нас на Україні, коли ми приїжджали, боротись за нашу країну, за нашу землю. І я думаю, що все ж таки чимось, нехай це буде сама маленька частинка, чого ми могли зробити, але тим не менше, думаю, все ж таки це їм дало якось наснаги боротися далі і не здаватися. Самое малое, что я могу сделать, это выйти сегодня на сцену и хоть как-то помочь ребятам собрать деньги для людей, которым это нужно действительно.
бійцям хочу порадити лише одне – не здаватися. Ви знаєте, заради чого і кого ви боретесь. Ми разом з вами, наша душа з вами. Хлопці, які зараз воюють на Сході, також уміють грати на музичних інструментах і співати. І цим часто розраджують себе та своїх товаришів. Глядачі «Квадрата У» вже знають про всеукраїнський проєкт «Музика воїнів», а зараз розповідь про нашого полтавця Олександра Кобу та про його пісню «Чекай», написану на передовій. Команда волонтерів полтавського батальйону небайдужих у Пісках під'їздить до місця під назвою «Республіка міст» – крайньої точки небезпечної подорожі, бо далі – війна. Под оцим? Так. Да. Це республіка, все. Тут волонтерка Наталія Святцева, телевізійниця каналу «Лтава», зафільмовує на камеру зустріч із полтавцем Олександром Кобою. Он наш земляк. А от іще наш земляк, дивіться. Полтава. Я знаю. Боєць полку «Дніпро-1» Олекса Коба воює під Донецьком. Вважає, зараз не час сидіти без дій. Хочу побажати полтавцям підніматися з диванів, допомагати пораненим бійцям, допомагати сім'ям бійців, які зараз перебувають в зоні АТО, тому що їм дуже потрібна допомога. І нам усім треба переходити від гасел там, «Слава Україні». Ну, тобто не переходити від них, а переконвертовувати їх у дії конкретні. Да. Тільки тоді це буде патріотизм. А коли ви просто там написали пост на Фейсбуці або там пішли на марш і сказали «Слава Україні», ну це реально нічого не змінить. Ви просто заспокоїте свою совість і підете спати. Під час короткої відпустки, перебуваючи у Полтаві, Олександр записав у студії пісню «Чекай», написану тут, на війні. До цієї справи долучилися і полтавські гурти-друзі – пан Коцький, Дель Тора та сестра Кері. Тіло його вже трохи рознесли, а духи гомандрує всьому полонними. А серце у висоте співає Богу гімн. Там, де постріли і вибухи, як ніколи цінуються взаємопоміч і підтримка, наголошують вояки. Дякують. Дуже хочу подякувати батальйону небайдужих за постійну допомогу. Ну, без вас би дійсно було дуже тяжко. Бажаю вам триматися, залишатися такими ж бадьорами, сильними, потужними, діяти далі, тому що ви дуже потрібні нам. Там, де постріли і вибухи, як ніколи хочеться побачити рідні очі коханої. І вони вірять, повернуться живими. Тільки чекай. А ти чекай його, як не чекають інших. Українська жінка може стерти шум на шеї. А ти чекай його на тій волі, то за ти повернеться з рубцями на душі. Хвиля патріотичних пісень від знаних українських виконавців продовжує свій підйом. Свідомі тексти, маршова музика спонукають замислитися. І хто знає, може ми живемо в час піднесення української культури? Гурт «Тік», який встиг полюбитися українцям своїми жартівливими піснями, співає про запах війни. Грають у карти під скрегіт зубів. Народ
розбитих іконах колишніх ідей. Плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це ж все твої діти. Так жадібно вдихають грудьми запах війни. «Запах війни» – відеоробота режисера і оператора Ярослава Пілунського, який ще навесні 2014-го побував у ворожому полоні. Кліп відзнятий за участі громадської організації «Народний тил», волонтерський рух якої активно підтримують музиканти «Тіка». Запах війни. Так, у характерній для себе манері створив пісню «Ніхто крім нас». Сашко Положинський речитативом вбиває у нашу свідомість. Ніхто крім нас. Ніхто крім нас. Ніхто крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей копнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо цю землю у скелі, але сповна виконуємо наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди манить висота, і бідку були над головою, але сьогодні вище є мета. Наші душі, штовхає нас потужне серце стук. І жоден з нас присяги не порушив, і зброї теж ніхто не випустив із рук. Пісню присвятили захисникам Донецького аеропорту. Відео взяли із Ютубу. Монтаж кліпа зробив режисер Костянтин Михайлов. Ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди раз.
що від зародження і до загибло. Ніхто крім нас, ніхто крім нас. І каяк завжди манить у висота, і білі кули над головою. Але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. І каяк завжди манить у висота, і білі кули над головою. Але сьогодні вища є мета. У нас з тобою, у нас з тобою. Гайдамаки у пісенній формі пояснюють нам, що таке укроп. Автор тексту – військовослужбовець Олександр Ткачук. Музику створили самі гайдамаки. Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба постане в окоп обороні. Укроп – це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як веде маскувальну сітку до ночі. Укроп – це лагідна мати, що молиться до світання. Укроп – це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп – це бабуся старенька, що в'яже пачохи захиснику. Укроп – це дідо сивенький, збирає бояться серце частнику. Укроп – це ти, укроп – це є Україна. Укроп – земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Укроп – це ти, укроп – це є Україна. Укроп – земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Пісня і кліп «Укроп» – це соціальний портрет сучасних українців, говорять музиканти. Тут представлені герої різного віку і соціального статусу. Композиція підіймає бойовий дух і допомагає зрозуміти, хто такі українці. Укроп – це ти, укроп – це я Україна. Укроп – земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Укроп – це ти, укроп – це я Україна. Укроп – земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Укроп – народ єдиний, укроп – то народ міцний. Укроп ніколи не згине, укроп – вічно живий. Укроп – то народ єдиний, укроп – то народ міцний. Укроп ніколи не згине, укроп – вічно живий. Укроп – це ти, укроп – це я Україна. Укроп – земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Укроп – це ти, укроп – це я Україна. Укроп – земля, укроп – сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Будемо вірити, скоро, зовсім скоро українці заспівають мирних пісень. Це був «Квадрат У» і ваша Юля Лис. Побачимось!